Слава Ісусу Христу! Я називаюся Святослав, отець Святослав. В цьому місці я вже перебуваю на служінні майже 2 роки. Мене звати Юстина, по-справжньому Жюстін, бо я француженка, чиста. І просто жила 2 роки у Львові, тому я там вчила українську мову. І ми зараз перебуваємо в Маквіллері з чоловіком. Я дружина отця Святослава. І так, наша місія – це є піднімати Маквіллер, чи відновити, скажімо. Дмитро Кулеба, постійний представник України при Раді Європи. Я працюю в постійному представництві України при Раді Європи. Разом з послом Дмитром Кулебою займаюся представництвом інтересів нашої держави при цій міжнародній структурі. Молитвами Богородиці, спаси нас. Дім, в якому ми знаходимося, називається Український дім. Його назвали іменем отця Павла Когута, засновником цього місця. Це є комплекс, який розташований в східній частині Франції, так між Мецом і Страсбургом, де збиралися українські сім'ї, українські діти у часі Радянського Союзу, коли не було такої можливості їхати до України на вакації. Тому ця Україна розвивалася і піднімалася саме тут. Отець Когут, бачачи цю потребу, зумів зорганізувати людей, українців, переважно українців після другої особливої міграції, які після воєнні часи приїхали за кордону і працювали на шахтах, де добували залізну руду. Переважно частина, якими є, це частина Альзас, а також частина Лотарингія. Це 2 частини, де найбільше було корисних копалин, де найбільше наших українців докладалося до цієї праці. Моя мама з Одеси. Вона народилася в Нова Ушеця, а мій батько Хмельницький область у Яшкова, то село маленьке село Яшкова. Але то, що я знаю, що мама розказувала, що німці забрали, як була війна, то я здається, що вона, я маю знімку, що вона у Австрії у 1942 році, то їй було 19 років. Тоді пізнала тата до такого табір, що всі
всі, що забрали, вони у купу їх, і там пізнала тата, і там багато були українці також. Я думаю, що то їх помогло тримати. Як війна скінчилася, вона оженилася у Австрії, і моя сестра народилася там у 46-му році. Я народилася в Австрії, бо мої батьки їх взяли, як була війна, німці їх взяли вночі і їх привезли до Австрії. І мама робила у одного бавора, ми дуже мала зле, бо мала такі руки і ноги. А тато робив у кухні і робив дороги. І вони пізналися там у Ландеку. І вони поженилися. То теж один православний. Зато я є хрещена православна. Voilà. Це є на всі мої папери. І потім шукали люди, мої родичі хотіли їхати до Америки. Їх не взяли до Америки, не вчили. І була одна така, таке бюро, що брали до Франції. І до Франції мій батько у копальні почав робити. То вони лишилися у Франції, купили хату і худоби мали, і тато у копальні робив. Але було їм тяжко, бо їм казали, побоялися, бо казали, що як вернуться, то у Сибирії. І то правда, бо потім ми почули, що то правда було. Коли я зайшов в кімнату і побачив коробку з листами. І це були листи 50-х, 60-х років ХХ століття, якими обмінювалися українці, які жили в Ельзасі, зі своїми родичами в Україні. Там були фотокартки, були розповіді про сімейні історії, і мене настільки зачепив один лист, як просто ти виявляєш собі ці роз'єднані долі, зламані війною, зламані репресивними тоталітарними режимами. Маленька Україна насправді зробила дуже велику справу. Маленька Україна в Маквіллері, вона зберегла ціле покоління українців від асиміляції. І це відбулося завдяки зусиллям однієї людини, цього отця Павла Когута. Ця історія показує нам, що насправді все можливо. Головне чітко розуміти, що ти хочеш і навіщо ти це робиш. Отже, якщо я не помиляюсь, отець Когут приїхав на ці терени десь в 40-х роках, 45, так ближче до 50-х років. Він почав організовувати, це було переважно літній час, він почав організовувати такі табори, де зустрічалися і дорослі, і діти. Це не було одразу тут, де ми зараз є, це було Фальцбург, тут на кілька кілометрів, ще інші містечка ближче до Німеччини. Тут він пробував якби так гуртувати людей. To my szli tam, gdzie my żyli niedaleko sela, to teczku zawsze była służba Boża i toді mer nam pozwolił taką zalu mати, що ми там і вареники їли, і голубці, і всі українці, що там були, то ми завжди разом були. Тут мій батько. А моя мама, вона тут. Пан Заборгрецький. Тут пані Вашута. А де є втечку? Його нема на ним. А, сі, він там собі сховався ззаду. То інак було досить нас, так? А, тут мій брат. Тут це він, Петро. А тут своя хрещена мама.
Ignjatovic. Свічоловік був Югослав. Отець Когут приїжджав до нас з мотором. Робив службу Божу у Сіте Колін, у Лопіталь. І там були багато українців. Там був пані Шатинська, Пацкан був, Порілек, там мешкали, Гах, Яновський, було багато українців. І ми навіть святкували, йшли додому, пам'ятаю, бо я мала 6 років, до ресторану, тому, що ми святкували Николая. То отець Когут робив службу Божу у Фарвершвілер і у Форбах. То ми йшли з родичами на Фарвершвілер, на Форбах, то ми щомісяця була служба Божа. Ми Різдво і Пасха, то і зелені свята, то завжди ми що робили? Що робили разом з українцями, зробили їсти і що. І одно, що нам бракувало, що ми не пізнали ні вуйка, ні бабцю, ні діда, ми нічого то не мали. Бо другі діти кажуть, о, я йду до моєї бабці нині, а ми не маємо. То ми йшли як до пані Гані Шатинській, то ми йшли до них. То була наша фамілія. Ми потім, як приїхав той наш кузин від України, то ми так і були задоволені, що ми ще до нині, навіть через інтернет, робимо, щоб ми говорили. Так. Адреса отець Михайло. Від Мюлуз. Отець Михайло. Любак? А я не знаю Ми знаємо, отець Михайло. Отець Михайло зробив службу від Мюлуз. А, точно. Він ще такий молодий, я би не знав. А, що ви сміялися з ним? Ой, тут, ще був молодий. Якщо не помиляюсь, у 1954 році він купив це приміщення, в якому ми зараз є. Туди знаходиться каплиця, це колись була тераса. Тераса, яку він з часом вже перелаштував, поставив дах. І я також знаю, що отець Когут навіть брав ровера, тобто велосипед, їздив по сусідніх селах, особливо там, де були якісь кафе, ресторани, пробував прослухати, чи десь є українська мова. І в такий спосіб він знайомився з людьми, він їх запрошував. І це була така початкова місія, яку він творив. Він дуже багато їздив до Німеччини, багато їздив навіть до Голландії. І я знаю, що певна фінансова підтримка була саме з цих країн, цих людей, які приїжджали час від часу і так само допомагали йому розбудовувати. І розуміючи, коли він придбав це приміщення, вже його переробив, розуміючи потребу, бо потреба була, людей було дуже багато, потребу мати більше місць, він пробував, скажімо, і збудував інших ті 2 приміщення, які є на території. Одне з них, який має зал, для того, щоб наші діти мали можливість в кінці таких таборів робити такий святковий заключний концерт з усього того, що ми навчилися у часі цих вакацій. Отець Когут пробував навчити, продовжувати наші українські традиції і разом з молитвою давав це виховання для молодих поколінь. Багато тут виховано українців, багато тут і знайомились між собою, і побиралися, одружувалися. Дуже багато людей з Парижа мені сказали, що вони навіть зустрілись в Маквілері, а потім часом одружились там. То я зрозуміла, що дуже багато подружжя там створилось, саме в Маквілері.
Ще один чоловік розповів, що він їхав в поїзді до Маквілеру і там зустрів в поїзді свою дружину. Ну, такі дуже цікаві історії. Так. І ми женилися французький священик і отець Когут. Всі українці автобусом приїхали до Крeutzwald, там, де я живу. То було гарне весілля. І тут, скажімо, народжені, перше покоління, вони тут проводили свої дитячі роки. І для них тут таке місце є, ну, скажімо так, дуже сентиментальне, чи що б я сказав. От. І, спогади дитинства пов'язані з тим місцем. Скажімо так, Україна була зачинена, і вони тут будували свою маленьку Україну. Україну Франції. Для мене то була Україна. Бо не могла йти там жити. То тут і моя родина, бо нікого не було, не мала дідуша, ні бабуша, ні тьоті, ні... А тут здалося, що то є вся моя родина. А отець Кут, я думаю, що він дуже любив дітей. Бо я думаю, що він відкрив. І тому батьки, як було свято, як кінець осела, то всі батьки приходили, і велике свято було. 13 років. Як ми прийшли на Маквілер від Фальбургу на піхоту. Як отець купив то місце, той будинок. То ми спали у тент, як то кажемо тент? Намет. Так, tu на горі, на тополі. А я думаю, що то тільки хлопці там спали. Ні, тут ще нічого не було ліжка, нічого. То потім дістав ліжка від Німеччини, від чуда діставав. Він що зробив, щоб діти мали вакації. Він з нами, він багато нас навчив співати. І ми навіть увечір вогонь робили. І коло вогня ми співали. Він грав з хлопцями футбол. Бачите? Він багато робив, що ми їхали також на зелені свята аж до Тіренбах. Автобус замовляв. Він багато так. То була наша оселя. І ми були задоволені, бо тут, як було свято, кінця веселі, робили свято. Діти, вірші казали, співали, танцювати, бо я ще знаю донині танцювати. І такі пісні, що я ще донині їх знаю. То я мала 10 років. Ну, 6 років. 6 років перший раз була. І отець Кут приводив, мав такий маленький автобус. Тоді тато не мав ще авто. І він йшов по дітей. І привозив тут нас. І тут я навчилася співати, танцювати. І вишивати, що ж не йшло мені. Не мав досить у руках, бракувало може дар мені. Але танцювати пісні, віршів і молитися. Дуже була важна молитва і ми дуже щодня за Україну молилися. То було щодня. Що надію тримала, бо вона незалежна стала. І я думала, що ми колись вернемося на Україну, як буде незалежна. Так, і ще навчилася писати, читати.
І за це то я дуже рада, бо до сьогодні чимраз краще. Бо далі вчуся. Тут були багато сестри, так. І вони все у кухні, вони шили, як ми щось подерли, вони прали для дітей. Вони були дуже такі приємні. А вони наробили ще рано до вечора, бо тут багато ми були дітей. Дуже... Одна сестра Ірина, то я їй дуже пам'ятаю. А я пам'ятаю, що ми були танцювати, багато танцювати і співати, і вишиванка зробити, і вже все. Ось можна значити десь біля 200 дітей у часі обіду. Скажімо, це кількість, така мінімальна кількість, або, скажімо, середня кількість осіб, яка перебувала у часі таборування. Табори проходили 2 або 3 тижні часу. Була певна створена програма, як і молитовна, так і культурна. Отець Когут водив разом всіх на піша до сусіднього села, де був басейн. Тобто це були такі, знаєте, походи, скажімо, які давали певні свої спогади. Alors le père Kohut, oui, tout le monde s'en souvient, c'était vraiment une personnalité du village. Donc à l'époque, quand le foyer a été mis en route, le château a été acheté en 55 par le père Kohut et les amis ukrainiens de France. Et donc le temps de la restauration, donc ça je l'ai appris, les villageois ont beaucoup aidé toutes ces personnes qui venaient rénover. Ils leur apportaient à manger, les invitaient le dimanche à manger, leur prêtaient des outils. Enfin, il y avait une grande entraide entre les différentes communautés. Et donc ça, le père Kohut en était très reconnaissant à tout le monde aussi. Et donc, il essayait de rendre par la suite en mettant à disposition les locaux une fois qu'ils étaient opérationnels. Je sais aussi que les enfants du village étaient souvent là-bas en été et participaient aussi, ou au moins en tant que spectateurs, étaient là lors des veillées, lors des activités, parce que comme il y avait toujours des colonies de vacances et qu'il y avait beaucoup d'activités dans le parc, tout autour, Це дійсно селище, в якому поєднується кілька культур. Варто зауважити, що корінна мова – це є альзаська. І на ній вона не вимирає, вона досить сильно тут поширена. І люди, місцеве населення спілкуються лише цією мовою. Але також є і французька, і німецька, тобто вільно. В школах вивчають 2 мови – французька і німецька. Варто сказати, що тут є перетин кількох релігійних, скажімо, віток. Одна з найбільших – це є протестантська. Отже, в самому селищі є два храми. Є протестантський, лютеранський храм і є так само католицький храм. Ну, протестантів тут є значно більша частина, це 90% від населення, це є протестанти, і 10% це є католики. Навіть цвинтар є поділений на 2 частини. З правої сторони знаходяться католики, та з лівої протестанти. Знову ж таки, залежно з якої сторони зайти, бо є 2 входи. Ось на загал спільнота, якщо ми дивимося з релігійної точки зору, досить мирно комунікує, немає якихось приватних інтересів, немає якогось непорозуміння. Кожен поважає, толерантно ставиться до тої чи іншої конфесії.
Autrement, la confession, ben, il y a ou des protestants ou des catholiques. Et puis il y a le foyer ukrainien, donc ça a des habitants dedans, il y a aussi des Ukrainiens. Mais il y a toujours une bonne entente entre les deux confessions, mais c'est pareil dans toute l'Alsace, je dirais. On a l'habitude de cohabiter. Et pendant 2 siècles environ, avant la construction de l'église catholique, qui est donc celle qui est derrière moi, les deux cultes avaient lieu dans la même église. C'était un simultanéum. Et la langue, ben, on est en France, donc la langue, c'est le français. Après, voilà, il y a le patois, il y a l'alsacien, qui effectivement, il y a encore, je dirais, une vingtaine d'années ou plus, était parlé très couramment dans le village. Dans tous les villages autour, c'était le même schéma. Là, un petit peu moins, il y a quand même beaucoup d'enfants qui ne savent plus parler l'alsacien, mais c'était encore la langue maternelle de tous les gens de ma génération. Регіон Альзас – це, в принципі, історичний регіон, який входить до сучасного регіону Великий Схід. Це регіон, який входить до того, що місцеві наші партнери називають великим європейським дістріктом. Тобто це велика територія, яка об'єднує сміжні регіони декількох європейських країн. Це Франція, Німеччина, Швейцарія і тягнеться на північ аж до Люксембургу. Тобто це територія від швейцарського Базеля аж до Люксембургу, в якій країни вибудовують своє транскордонне співробітництво, підкреслюючи всіма можливими способами основні засади функціонування Євросоюзу, тобто свободне функціонування за всіма напрямками, вільне пересування людей, капіталів, послуг і, безумовно, культурне співробітництво також. Альзас дуже цікавий регіон, він трохи відокремлюється від інших регіонів Франції, хоча в кожному регіоні французькому зберігається своя ідентичність, і кожен з регіонів намагається її підкреслити та зберегти. Тут дуже сильно відчувається все ж таки культурний вплив Німеччини. Хоча при цьому люди повністю утотожнюють себе з Францією і, в принципі, це не позначається ні на яких проявах сепаратизму чи якихось негативних тенденціях. Люди вважають себе французами, але якщо ви заїдете до якогось невеличкого селища, якщо ви поспілкуєтесь зі більш літніми мешканцями цього регіону, ви часто почуєте, що ми, по-перше, альзасці. Це певна боротьба ідентичностей, але вона також типова для європейців. Адже сучасні європейці також часто постають перед питанням, що є їхньою регіональною, національною чи європейською ідентичністю. Je crois que c'est là que je l'ai lu dans les textes, dans mes documents, que un des sénateurs avait nommé ça la petite Ukraine, et c'est vrai que je trouve que c'est joli. Et ben, j'aimerais bien que ça continue, que ça puisse perdurer, quoi, que ce nom ne va pas tomber dans les oubliettes. Donc la perception du foyer dans le village est vraiment, c'est une image très positive. Ça, c'est sûr. Et tout le monde est un petit peu désolé depuis des années maintenant où le foyer, où on a dû fermer les lieux et l'interdire au public. On espère tous qu'on va effectivement trouver que vous allez surtout vous, trouver une issue à ce château endormi depuis 20 ans là. Напевно, прийшов момент, коли наша Україна стала незалежною. Українці вже мали менше бажання приїжджати сюди, але вони вже їхали додому, до своїх рідних, до України. І десь трошки це весь комплекс занепав. Не було певної перестанови, як можна було його представити або запропонувати нашим українцям. Сьогодні ця будова є пустою, яка потребує, скажімо, певних зусиль
для відновлення, встановлення сучасні норми, а також найбільше потребує, скажімо, людей, які хотіли б надалі збиратися і творити певний культурний осідок. Ось з українців тут нікого немає. Найближчі українці, які мешкають тут, прям яких я знаю, це десь біля парафіяни з селищ понад 40-50 кілометрів звідси. Ось решта, на жаль, можливо, вони є, але вони ніколи не з'являються. Дякувати Богу, маємо сьогодні вже волонтерів, які приїжджають до нас не завжди, але, скажімо, мінімум раз на місяць може приїхати група осіб, які допомагають в будівництві, які допомагають зараз дещо відновлювати тут на місці. Я один час себе питаю, знаєте, що людей заставляє їхати, скажімо, робити кілометри, навіть не сотні, не 200, а там понад 300 кілометрів дороги, приїхати на один день працювати і потім вернутися назад. Я думаю, що дійсно це бажання піднімати цю церкву, яка ще поки що розвивається і на початках цього розвитку. Бажання зустрічатися, так як ви вже сказали, спілкуватися українською мовою, бачити інші інтереси чи інтелекти, мати українські страви за столом, співати українську пісню. Це щось, що нам дуже притаманно нашому народу. І хотілося дійсно, щоб така затишна Україна, якою її називали колишні попередники, щоб вона відновилася. Це не означає, що ми маємо відділитися від нашої батьківщини. Це лише просто нагода і можливість створити певне середовище, в якому цим людям буде дуже добре, де будуть чутися вони як вдома. Я думаю, що коли моя бабусю померла, моя душа мені кликати і мені сказати, пам'ятай, що є Україна у твоїй серці. Так дуже хочуть підтримувати отця, що сьогодні тут є, бо є дуже багато роботи, і вони дуже тепер до церкви ходять і хочуть співати. І то прийшло на одинакові. Я думаю, що у середині завжди їх тягнуло, але вже нічого не було. І як то прийшло, що дізналися, що тут є отець з України, то помало попізнали у церкві, і тепер ми завжди раз тут є. І діти, і онуки. Бабусю мені співає. Ку-ку, пташко мала, співала. Ви знаєте ту пісню? Ку-ку, ку-ку, пташко мала, ти нам співала, правду казала, щезла зима. Ку-ку, ку-ку, чути лісу, хаєм лісочком, бором поточком, голосу де. Ми маємо велику надію, що один день ми зможемо відчинити ці двері не тільки згідно тих норм безпеки, але навіть згідно того розуміння, що ми можемо приймати людей, що ми можемо приймати наших дітей на табори чи дорослих на реколекції, чи навіть зустрічі священників, їхніх родин, не тільки для Франції, але і для інших європейських країн, чи то Німеччина буде, чи Голландія, чи Бельгія. Сьогодні стоїть завдання для кожного з нас, і для священників, і для мирян, як ми можемо
як би ми змогли б зберегти свою ідентичність в цьому секулярному світі. Дуже багато українців приїжджає сьогодні, скажімо, в одну сторону, без думки про повернення. І як зберегти ці душі, як їх можна згуртувати, щоб вони дійсно, будучи навіть тут, чулися затишно. Я особисто вірю, що цей будинок, він буде мати своє майбутнє. Тобто продовження цієї історії, яку започаткував отець Когут, воно буде мати свій наслідок. Хотілося б, щоб ця молитва, яка була тут, яка ще навіть сьогодні відчувається, що вона так само притягала людей до єдності, до миру, до злагоди і до взаємної підтримки.